Якщо тобі подобаються фанфіки, підписуйся на наш канал. Це найкраща мотивація продовжувати роботу. Також напиши в коментарях, який персонаж або сюжет тобі ближчий. Розділ 11. Перший рік, дні народження, книги та The Beatles. На щастя, мадам Помфрі змогла зняти прокляття кількома помахами чарівної палички, але все одно прочитала лекцію про використання небезпечної магії. «Наче ми хотіли виглядати як єті», – скаржився Джеймс, коли вони вийшли з лікарняного крила. Шкіра все ще свербіла. «Це точно Северус. Він вимочив цукерки у якомусь зіллі. Я знаю це», – кипів Сіріус. «Так, ми всі це знаємо, друже», – відповів Джеймс. «Не хвилюйся, він своє отримає». «Мені так шкода», – мабуть, всоте почав плакати Пітер. «Я правда думав, що вони від мами». «Все добре, Піте». Джеймс поплескав його по плечу. «Шкода лише, що ти дав нам їх не в понеділок вранці. Ми б пропустили трансфігурацію». «Я вимагаю відплати», – закричав Сіріус, драматично піднімаючи паличку. Ремус засміявся. Джеймс теж. «І ти її отримаєш», – відповів він, поправляючи окуляри на носі. «Терпіння – це перевага, Блеку. Така помста вимагає часу. Ремусе, в тебе випадково немає в запасі інших геніальних ідей?» «Вибач», – Ремус похитав головою. Його серце все ще калатало від жаху. Якби він побачив Снейпа в цю мить, задушив би. Годі жартувати з ним. «Я допоможу тобі, Джеймсе», – встряв Пітер. «Я зроблю що завгодно. Цього разу я не злякаюсь. Вони якраз повернули в бік вежі Гриффіндору, коли хтось вигукнув «Сіріусе!». Всі 4 хлопці обернулися. Сіріус здивовано подихнув. Це була Белатриса Блек. «Чого треба?» – запитав він, дивлячись вниз і потираючи черевиком плитку. «Це був максимально несіріусівський образ, який тільки можна уявити», – подумав Ремус. Він також помітив, що Джеймс зробив крок вперед і став плече до плеча зі своїм другом. «Іди сюди і звернись до мене як слід», – зірвалась відьма у відповідь. Сіріус не зрушив з місця. Белатриса дістала паличку. Ремус був шокований і вперше з приїзду до Гогвартсу відчув справжній страх. «Іди сюди», – повторила вона низьким голосом, – «або я змушу тебе. І це буде не дитяче закляття росту волосся, я обіцяю». Сіріус зробив крок вперед і похитав головою, коли Джеймс спробував піти за ним. Декілька довгих, неприємних хвилин вони спостерігали, як кузени тихо розмовляють, стоячи в кінці коридору. За всю розмову Сіріус не відірвав погляд від підлоги. Нарешті вона погладила його по голові, розвернулась і пішла, цокаючи підборами. Усі видихнули з полегшенням. Сіріус повернувся до них на нетвердих ногах. В тиші вони дійшли до вітальні і сіли на диван. «Все в порядку, Сіріусе?» – першим подав голос Джеймс. «Так», – кивнув він, але обличчя було блідіше, ніж зазвичай. Вона хотіла запросити мене на чай, на мій день народження. Думаю, моя мама змусила її, можливо, зібрала сімейну раду. Намагається повернути мене на шлях істинний. Лише через інший гуртожиток? І компанію, яку я обрав, він усміхнувся. А коли твій день народження? За 2 тижні. 3-го. Але мені доведеться піти на чай, Бела не жартує про дійсно мерзенні прокльони. Тоді ми зробимо щось після, щось хороше, добре? Ремус і Пітер закивали з ентузіазмом, але на задвірках свідомості Ремуса покоїлась інформація, що повний місяць випадає якраз на 3-те. Сіріусу виповнилося 12, а Ремус навіть не міг відсвяткувати разом з ними. Хоча він не думав, що хтось дуже засмутився. Зрештою. Найкращим другом Сіріуса був Джеймс, а Пітеру подобалось думати, що трошки Джеймса належить йому. Тому Ремус був би зайвим, навіть якби не був запертий в хатині, намагаючись розірвати себе на частини. Цього разу мадам Помфрі дала йому снодійне зілля, але це не дало жодного результату. Що гірше, він примудрився нанести собі величезний шрам через усю спину. Мадам Помфрі змусила його залишитися на весь день в лікарняному крилі, що насправді було неймовірною вдачею. Він міг сказати друзям, що просто погано почувався.
Вони все ще не розуміли, чому він їм не сказав, що почувається хворим, але повірили. Вони, напевно, вже думали, що він досить дивний, тому приймуть усе, що він скаже. До того ж, йому не сподобався б цей день народження. Джеймс домовився з мадам Гудж і організував для них декілька годин польотів перед обідом. Після вечері, поки Сіріус не пішов на чай до своїх кузин, Джеймс і Пітер очолили стіл Гриффіндору, співаючи «Happy Birthday» та «For he's a jolly good fellow». За словами інших учнів, які Ремус почув пізніше, вони співали останні рядки все голосніше і голосніше, поки професорка МакГонегал не пригрозила покаранням. Якщо вони не перестануть. Йшов листопад, дні ставали коротшими, а замок темнішав. Вони менше часу проводили на вулиці і все більше тулилися біля вогню в вітальні, грали в карти і планували помсту Снейпу. Перший семестр добігав кінця, і вчителі задавали як ніколи багато домашніх завдань. Коли Сіріус та Ремус були окремо від Пітера та Джеймса, зазвичай коли ці двоє були в бібліотеці, Сіріус читав йому. Вони закінчили історію магії менше, ніж за 2 тижні, і до кінця семестру чергували початковий курс трансфігурації, якої магічні зілля та настійки. Коли мародери працювали над домашніми завданнями разом, він навіть починав читати вголос, ніби сам собі, запевняючи, що це допомагає йому думати. Це дуже сильно дратувало Джеймса, який віддавав перевагу тиші. Звісно, вони не могли охопити усю програму за такий короткий час. Але, на загальний подив, і його власний теж, оцінки Ремуса покращувалися з дивовижною швидкістю. Сіріус, очевидно, мав рацію. В Ремуса була неймовірна пам'ять, він навіть почав піднімати руку на уроках. Відмітки Сіріуса навпаки погіршились. Він проводив стільки часу, таємно допомагаючи Ремусу, що, очевидно, не читав жодної додаткової літератури, чим так пишався. Його домашнє завдання стало посереднім і вперше відставало від робіт Джеймса. Джеймс, звичайно, не звертав на це уваги і просто припустив, що сам став вчитися краще. «Але ти проводиш стільки часу в бібліотеці», – прошепотів Ремус, коли Сіріус отримав чергове задовільно за есе з заклинань. «Я думав, ти вчишся». Сам Ремус досі не наважився відвідати бібліотеку. Лише думка про таку кількість книг в одному місці жахала його. «Я вчусь», – весело відповів Сіріус, – «просто іншому». Він сховав своє есе. «Я шукаю заклинання когнітивної інтерпретації, щоб ти міг читати сам. Це не надто й просто. Рівень СОВ. Стандартні оцінки взірцевих учнів. Але, думаю, мені майже вдалося. Не хвилюйся, Люпине, мене ж не виключають зі школи. Все одно це набагато цікавіше». Звісно, Ремус почувався страшенно винним, і йому було соромно, що Сіріус витрачав стільки часу, допомагаючи йому. Він, чесно кажучи, не міг пригадати, щоб хтось докладав так багато зусиль, щоб допомогти йому. Йому хотілося зробити щось взамін. Але крім проблем з сім'єю, в Сіріуса, здається, взагалі не було проблем. Насправді Ремус міг дати Сіріусу одну річ, яку не міг дати навіть Джеймс, але це ледве варте згадки. Це те, що Сіріус називав маглівським розумінням. Це почалося, коли Ремус нарешті набрався сміливості запитати Сіріуса про його колекцію платівок. Виявилося, Сіріус щасливий поділитися. Забувши про його гоночну мітлу, яка все ще чекала вдома, альбоми були найціннішим його скарбом. Ремус чудово розумів чому. У нього були «Introducing the Beatles», «A Hard Day's Night» і «Help», «Abbey Road», також «Beggar's Banquet» та «Sticky Fingers». Мік Джоггер – найкрутіший магл, якого я коли-небудь бачив. Сіріус був просто в захваті. 2 альбоми Led Zeppelin. Ремус їх не слухав, але старші хлопці в Святому Едмунді були одержимі. І альбом Simon and Garfunkel, як вишенька на торті. Виявилося, чарівники не дуже цікавилися маглівською музикою. Усі платівки Сіріусу подарувала його кузина Андромеда, яка, очевидно, стала першою білою вороною родини Блек, оскільки покинула школу за кілька років до випуску і вийшла заміж за магла. «Я її майже не бачу», – пояснив Сіріус. «З весілля не бачив, але вона час від часу надсилає мені платівки.
Вона робить це маглівським шляхом, щоб мама не дізналась. Вона не розуміє, як працює пошта. Хоча в нього була вражаюча колекція за мірками будь-якого 11-річного хлопчика, музикальний смак Сіріуса існував майже в повному вакуумі. Він не чув жодної пісні The Beatles за межами своїх платівок. Він ніколи не слухав радіо, не дивився Top of the Pops і навіть не відкривав журнал NME. Отже, він не міг наслухатись, коли Ремус говорив про музику і маглівську культуру. «Ти справді їх бачив?» – вражено сказав він. «Бачив їх виступ? Не в реальному житті», – відповів Ремус, зніяковівши. «Так, я знаю, по телефону», – мудро кивнув Сіріус. Ремус стримав сміх. «По телевізору», – виправив він. «Це схоже на ваші ж рухомі картини, тільки чорно-біле, і тільки The Beatles. The Rolling Stones теж одного разу показували, але наглядачка змусила нас вимкнути телевізор через їх волосся». «А що з їх волоссям?» «Занадто довге», – знизав плечима Ремус. «Вона сказала, вони виглядають неохайно». «Моє волосся набагато довше», – нахмурився Сіріус. «Так, але в маглівські хлопці зазвичай не ходять з довгим волоссям». «Не кажи це йому», – дражнив Пітер. «Або він поголиться», – він кинув кубик на гральну дошку на підлозі. Вони грали в настільні ігри останні декілька днів, намагаючись навчити Ремуса. Він вибив кубик Сіріуса з кільця, бризкаючи огидно смердячу рідину, від якої Сіріус не встиг ухилитися. Пітер усміхнувся. «Ха! Отримуй, любителю маглів!» Сіріус голосно гаркнув і пішов перевдягатися. Розділ 12. Перший рік. Різдво 1971 року. «Люпине, можливо, ви мені скажете, які трансформаційні властивості філософського каменю?» – спитала в кінці уроку професорка одного дня. Вона дуже суворо подивилася на нього. Минулого разу, коли вона спитала його перед класом, він знизав плечима і відвів погляд. Ремус напружив мозок. «Ну, напевно, це той, який перетворює все в золото. Якщо використовувати його правильно. І Клеопатра Алхімік наче використовувала його, щоб перетворити свинець на срібло». «Вірно», – сказала МакГонегал, погано приховуючи свій подив. 5 очок Гриффіндору. І ще 5 за зв'язок з Клеопатрою Алхіміком. Вона не згадується в початковому курсі трансфігурації. «Ви прочитали це у вашому підручнику з історії?» Він кивнув, знаючи, що всі на нього дивляться. «Що ж, чудово. Деякі з моїх студентів навіть на 3-му році навчання не здатні провести зв'язки між предметами. Мені приємно бачити таку зацікавленість», – вона звернулася до класу. «Ми почнемо обговорювати алхімію після Різдва». Це нагадало мені, що канікули наближаються, і я хотіла б попросити усіх учнів, які планують залишатися в Гогвартсі, повідомити мене про це до кінця наступного тижня. «Дякую, Вільні». Усі встали, щоб залишити клас. Декілька людей поплескали Ремуса по плечу, проходячи повз. «Містере Люпин, у вас є хвилинка?» – сказала професорка, коли він проходив повз її стіл. Його серце впало. Він провів 2 тижні без покарань, наївно було сподіватися, що це триватиме довго. Він нерухомо стояв, засунувши руки глибоко в кишені і дивлячись собі під ноги, поки усі учні виходили. Нарешті, коли клас був порожній, вона зачинила двері прямо перед Джеймсовим носом і повернулась на своє місце. «Ви сьогодні добре попрацювали», – люб'язно сказала МакГонегал. «Останнім часом у вас чудово виходить». Він здивовано подивився на неї. Вона засміялася. «Не треба так дивуватися. Я вражена. Про це сказали і професор Слизоріг, і професор Флитвік. Я хотіла поговорити з вами про Різдво. Я розмовляла з місіс Орвел». «З ким?» «З жінкою, яка керує дитбудинком». «О, так, наглядачка». «Саме так. Як ви знаєте, повний місяць настане двічі в грудні, 2-го – це було через тиждень, і 31-го, напередодні Нового року. Здається, місіс Орвел вважає, що з цієї причини вам краще залишитися в Гогвартсі на Різдво. Сподіваюся, це вас не дуже засмутить». Ремус знизав плечима.
Мені все одно де залишатися. Професорка кивнула, серйозно дивлячись на нього. Тоді додам ваше ім'я до списку. До зустрічі на наступному тижні, Ремусе. Джеймс запросив Сіріуса та Ремуса до себе на вакації, знаючи, що в жодного з них Різдво не буде дійсно щасливим. Ремус був змушений відмовитись, навіть якби він не соромився поїхати до Джеймса і познайомитись з його батьками. Він усе ще знаходився під опікою святого Едмунда. І для виїзду за межі Гогвартсу потрібен був письмовий дозвіл наглядачки. Сіріус, який був би радий провести 2 тижні, байдикуючи з Джеймсом, літаючи на мітлах і поїдаючи шоколад, теж мав відмовитись. Його сім'я чітко дала зрозуміти, що не схвалюють його візит до Поттерів за будь-яких умов. «Белатриса – це стерво», – доповідала все батькам. Похмуро пояснив він. «Мабуть, я вже достатньо їх зганьбив. Якщо я поїду до тебе, буде лише гірше. Вибач, друже». В останній день семестру Ремус пішов з мародерами до межі володінь, щоб попрощатися з ними. «Ми надсилатимемо тобі сов», – пообіцяв Джеймс. «Спробуй вигадати наступний план для атаки Снейпа». Ремус усміхнувся і пообіцяв, що спробує. Він міг лише сподіватися, що листи, надіслані Джеймсом, будуть не надто довгими. Він був єдиним першокурсником з Гриффіндору, який залишився на канікули, тому повертатися до замку було трохи самотньо. Наступного дня Ремус довго ніжився в ліжку, їм ніколи не дозволяли цього в дитбудинку. Він спав до 10-ї, поки Френк Лонгботом не просунув голову до кімнати. «Просинайся, Люпине, або пропустиш сніданок». Ремусу подобався Френк. У нього було доброзичливе обличчя і невимушена манера спілкування. Він здавався надійним і відповідальним, як старший брат. Він розумів, що Ремус звик бути білою вороною і залучав його там, де це можливо, намагаючись не сильно на нього тиснути. Після сніданку Френк зник у соварні, а Ремус похмуро усівся у вітальні, відчуваючи, як наступні 2 тижні розтягуються перед ним, створюючи прірву, порожню і самотню. Він думав прогулятися околицями замку, але почався сильний дощ. Він прослухав декілька сіріусових платівок і огортав журнали, які залишили хлопці з 4-го курсу, просто розглядаючи картинки. На них переважно були зображені гарні відьми та чарівники, тому він припустив, що це журнал про моду. Наступні декілька днів проповзли приблизно так само. Френк будив його вранці. Він їв з усіма грифіндорцями у великій залі, але решту часу був сам по собі. Одного разу йому було так нудно, що він навіть подумав зробити домашнє завдання. Він намагався покращити почерк, але це було майже неможливо з сміхотворним пір'ям, які їм видавали. Ніхто не міг дати йому чіткої відповіді, чому вони не можуть просто використовувати ручки. Навіть олівці були б краще. Він справді намагався читати, але після одного параграфа з підручника гербології розізлився і здався. Тоді він переніс на пергамент декілька діаграм. Він не мав нічого проти малювання, йому подобалась свобода цього заняття. Кожен день він гуляв декілька годин замком з картою. Усі вже давно забули про свої, вивчивши місцезнаходження усіх класних кімнат за перший тиждень чи близько того. Але Ремус ніяк не міг розпрощатися зі своєю, досі незадоволений її незавершеністю. Він почав наносити на неї свою розмітку, позначаючи цікаві місця і секретні проходи, які знаходив. Решту часу він провів, уникаючи вчителів, які були стурбовані його перебуванням на самоті. Він був не єдиним студентом, який залишився в школі, але інші переважно були на 6-му і 7-му курсах і зазвичай проводили час у бібліотеці, посилено готуючись до екзаменів і працюючи над домашніми завданнями. Слизоріг організував додаткові заняття з зіллєваріння, але Ремус не був на них запрошений і, мабуть, не пішов би, навіть якби був. Він опанував декілька заклинань і певний час розважався, намагаючись левітувати якомога більше речей одночасно. Він грав, підкидаючи різні предмети і намагаючись зупинити їх перед падінням на підлогу. Зрештою, йому довелося припинити, коли Френк постукав у двері і роздратовано попросив не шуміти. П'ятниця, 24 грудня.
1971 року. На Різдво Ремус прокинувся раніше, ніж зазвичай. За вікном все ще було доволі темно. Сильна злива стукала в шибки, і стукіт був досить гучним, щоб луною розноситися по порожній кімнаті. Але не це розбудило Ремуса. Двері зі скрипом відчинилися, і хтось зайшов до кімнати. Сидячи й вдивляючись у темряву, Ремус очікував побачити Лонгботома, який покличе його на сніданок. Але це був не Френк. Це виявився промоклий до кісток і розпатланий хлопчик з довгим волоссям і пихатим обличчям. «Сіріусе!» Ремус схопився з ліжка, дуже радий появі друга. Сіріус відкинув мокре волосся з очей, зняв свій важкий дорожній плащ, кинувши його на підлогу. «Як життя, Люпине?» – усміхнувся він. «Неймовірний холод, так?» Він наставив свою паличку на камін. «Інсендіо! Що ти тут робиш?» «З мене досить», – просто сказав він, стягуючи брудні чоботи. Посварився з батьком, потім втрутилася уся родина. Все як завжди. Назвали мене зрадником роду, ганьбою родини і бла-бла-бла. Він плюхнувся на ліжко. Тож я пішов. Ого! Ремус шоковано потер очі. Як ти сюди дістався? За допомогою порошку флу. Сіріус знизав плечима. Перенісся в паб у селі, звідти пішки. Ого! Повторив Ремус. Я вмираю з голоду. Вони відправили мене спати без вечері. Давай одягайся. Сніданок. Професорка МакГонагал була не так рада бачити Сіріуса, як Ремус. Двоє хлопців зайняли свої місця за столом, ніби нічого незвичайного. Але вона негайно з'явилася біля них. «Містере Блек», – сказала вона з ноткою застереження в голосі, яку Ремус навчився впізнавати під час покарань. Що це означає? «Я теж скучив за вами, професорко». Сіріус розплився в усмішці. Куточки губ професорки сіпнулися догори. Але вона зберегла холоднокровність. «Ви були помічені, коли перетинали межу Гогвартсу з боку Гогзміду о 6 ранку. Ви не хочете це пояснити?» Сіріус похитав головою. «Не дуже, професорко. Це все, що я можу сказати». МакГонагал зітхнула, ледь помітно похитавши головою. У неї був той самий жалісливий вигляд, який зазвичай призначався Ремусу. «Добре, містере Блек. Звісно, мені доведеться написати вашим батькам, щоб вони знали, де ви знаходитесь». «Це зовсім не обов'язково», – відповів Сіріус, киваючи головою в бік зграї сов, які щойно залетіли в залу. Найбільший птах, величавий пугач, кинув товстий червоний конверт на тарілку Сіріуса, потім на професорку з кривою усмішкою. «Я думаю, вони пречудово знають, де я». Він підняв зловісний конверт і, не порушуючи зорового контакту, розірвав його. Миттєво лист почав кричати. Голос заповнив усю залу, привертаючи увагу кожного присутнього. Це був голос мами Сіріуса. «Сіріус Оріон Блек!» – репетував він. «Як ти смієш перечити своєму батькові в такій манері?» Ремус закрив вуха. Сіріус продовжував сидіти нерухомо, дивлячись на професорку. «Водишся з напівкровками і зрадниками роду! Відвертаєшся від своєї родини. Якби твій дід був живий, він би зрікся тебе одразу після сортування. Ти залишишся в школі до кінця року і подумаєш про ті ганьбу і безчестя, які ти накликав на наш шляхетний рід. І не думай, що ми не позбавимо тебе спадщини. Ти не єдиний наш син». Закінчивши, лист спалахнув, зморщився і розсипався купою сірого попелу. Дзвінка тиша опустилась на залу. Усі дивилися на них. Сіріус потягнувся за тостом, поклав його на свою тарілку і безтурботно намазав масло. «Ви можете надіслати мамі сову, якщо хочете, професорко. Але сумніваюся, що вона прочитає ваш лист». «Добре, Сіріусе», – кивнула МакГонагал. «Просто постарайтеся уникати неприємностей, гаразд?» Вона напружено пішла до вчительського столу, в дальньому кінці зали. Сіріус мовчки взявся снідати. Навіть через роки Ремус завжди пам'ятав, що в той день уперше подумав, що Сіріус Блек – найхоробріший хлопець у світі. Різдво в Святому Едмунді завжди було надзвичайно галасливим.
Деякі хлопці, в яких були далекі родичі, що достатньо за них переживали, щоб надіслати светр, але недостатньо, щоб навідатися, отримували подарунки. Іншим доводилося задовольнятися благодійністю від місцевої влади, чиї подарунки загортала наглядачка. Роздача подарунків швидко змінювалася обміном подарунків, і вони проводили ранок, торгуючись і міняючись мізерними речами, які отримали. Їх змушували причепуритися, а потім довгою шеренгою вели до церкви, де вони нудьгуючи відсиджували різдвяну службу. Різдвяний ранок у Гогвартсі пройшов набагато приємніше. Ремус був майже зворушений, дізнавшись, що наглядачка про нього не забула. Посилка прийшла вночі, і вранці він знайшов на своєму ліжку листівку і пакунок з банкою печива, пакетом горіхів та апельсином. На його подив, Джеймс теж надіслав йому подарунок – набір плюй камінців. Навіть Пітер надіслав коробку шоколадних жаб. З Різдвом Сіріус позіхнув, відкриваючи свої подарунки. «З Різдвом», – відповів Ремус, – «я не підготував нікому подарунків», – винувато зізнався він. «Я не знав, що вони збирались». «Не хвилюйся через це», – кинув Сіріус, заходячи у ванну. «Ніхто і не очікував, що ти підготуєш». Це хвилювало Ремуса, але він постарався не думати про це. Поки Сіріус був у ванній, ще одна сова залетіла у вікно і кинула на його ліжко великий плаский квадратний пакунок. Коли Сіріус вийшов і побачив його, очі в нього засяяли, і він з нетерпінням зірвав обгортку. «Це від Андромеди», – пояснив він, дістаючи платівку і показуючи її Ремусу, який схвильовано підбіг до нього. Це був ще один маглівський альбом. На чорній обкладинці був силует величезного підсилювача та чоловіка з гітарою перед ним. У нього було довге кучеряве волосся. Він стояв, ефектно розставивши ноги, окреслений золотом. «Electric Warrior, T-Rex!» – кричав заголовок. «Оу, T-Rex! Здається, я чув про них!» – сказав Ремус, і Сіріус перегорнув платівку, щоб прочитати список пісень. «Вмикай!» – нетерпляче поквапив він. «Яка різниця, що написано на обкладинці?» Сіріус так і зробив, витягнувши гладкий чорний диск і встановивши його в програвач. Платівка почала обертатися, і кімната наповнилася музикою, її плавною і спокійною пульсацією. «Beneath the bebop moon, I wanna croon, with you, ooh». Вони сиділи і зачаровано слухали, зупиняючись лише, щоб перевернути диск на іншу сторону. Коли альбом закінчився, Сіріус безмовно перевернув його і почав спочатку. Вони то сиділи на ліжку, злегка похитуючись під мелодію, то мотали головами, коли ритм прискорювався. Вони обмінювалися усмішками на особливо привабливих моментах і лежали на спинах, дивлячись у стелю, під повільніші мрійливіші треки. Зрештою, на середині другого прослуховування зайшов Френк. «З Різдвом, хлопці! Ходімо сніданок!» Вони швидко вдяглися і спустилися до великої зали. Вчителі яскраво її прикрасили. Блискуча мішура червоного, зеленого і золотого кольорів сяяла з кожного куточка, обплітаючи залу ніби ліани. 12 величезних ялинок мерехтіли різнокольоровими вогниками, і кульки розміром з футбольний м'яч прикрашали кожну гілку. Після сніданку хлопці побігли нагору, щоб знову прослухати альбом. «Це найкрутіше, що я коли-небудь чув», – заявив Ремус. Сіріус урочисто кивнув. Сіріусу найбільше сподобалась пісня «Джіпстер». Він закохався у гармонійне звучання і агресивний біт. Ремусу ж сподобалася «Моноліт». Вона була космічна і спокійна. Слова безглузді і значущі водночас. Це дарувало відчуття польоту. Решту дня вони слухали музику у вітальні, їли шоколадних жаб, горіхи та печиво і галасливо грали у вибухові карти. Їжа в Гогвартсі завжди була вражаюча, і різдвяна вечеря нічим не відрізнялася. Поки за вікном настала ніч, Ремус так об'ївся, що думав, ніби ніколи в житті більше не захоче їсти. Хоча він не сказав цього Сіріусу, який, зрештою, змушений був утекти з дому вперше, якщо не востаннє, це було найкраще Різдво у житті Ремуса. Розділ 13. Перший рік.
Лектюнкула магна. Понеділок, 27 грудня 1971 року. Коли з Різдвом було покінчено, Ремус і Сіріус опинилися в полоні однакових днів між Різдвом і Новим роком, в очікуванні на повернення друзів. Сіріус із більшим запалом розробляв план помсти Снейпу. Він більше не цікавився нападами на весь Слизерин, бажаючи зосередитися на одному ворогові. Ремус був схильний погодитися. Останні кілька тижнів він був надто розлючений на Снейпа, щоб нормально все обміркувати. Він не міг позбутися відчуття, що Северус якимось чином обрав саме це прокляття з шерстю, аби сильніше зачепити і засмутити Ремуса. Він не знав, як тому вдалося це зробити. Мабуть, це був неймовірний збіг, але Ремусові було байдуже. «Ми можемо просто взяти плащ Джеймса, простежити, поки він залишиться один, а потім вибити з нього все лайно», – гаркнув Ремус одного вечора, коли вони сиділи в порожній вітальні. Він схопився за підлокітник дивана, коли говорив це, і відчув скрип шкіри під рукою. Наближався повний місяць, і терпіння було на межі. «Тихо, Люпине», – заспокоював його Сіріус, тримаючи стопку книг із бібліотеки. «Ти думаєш, як магл. Якщо ми до нього дістанемося, ми зробимо це за допомогою магії». «Тільки не ще більше книг», – проскиглив Ремус, коли Сіріус плюхнувся біля нього з величезним томом у руках, настільки великим, що той закрив обидві пари їхніх худющих ніг. «Саме так, більше книг», – безтурботно відповів Сіріус. «Ти полюбиш їх, коли познайомишся ближче, обіцяю». Ремус не був таким упевненим. Йому справді подобалися їхні таємні навчальні сесії, і він був вражений обсягом інформації, яку встиг засвоїти. Але слухати Сіріуса – це одне, а сидіти наодинці і вдивлятися в суцільні параграфи тексту – зовсім інше. Та все ж Сіріус пообіцяв, що наближається до вирішення його проблеми. «Ну і про що ця?» – спитав Ремус, примирившись зі своєю долею. Якщо Сіріус щось вирішив зробити, його не зупинить ніщо. Треба лише мужньо триматися, поки все не закінчиться. Про прокляття й пристріти. Хоча більшість із них справді складні. Звісно, у нас, в тебе, мене і Джеймса, виходить непогано, але я все ще думаю, що краще дотримуватися основ. Просто так ключ до успіху. «Гаразд», – нудьгуючи, відповів Ремус. Він усе ж надавав перевагу ідеї несподіваної облави. «Я подумав, нам варто зрозуміти, чи вистачить наших умінь на гарне прокляття», – продовжував Сіріус, незважаючи на відсутність ентузіазму в Ремуса. «Отже, в мене дуже добре з трансфігурацією. У мене все ще найкращі оцінки, навіть тепер, коли ти нас доганяєш». «Окей», – погодився Ремус. «Джеймс трохи кращий за мене в захисті від темних мистецтв, що могло б стати в пригоді в боротьбі з таким слизьким виродком, як слинявус, але ми ще не вивчили жодних хороших заклять, окрім роззброєння, а воно нам не допоможе». Замислившись, він пожував кінчик пера. Воно було не нове, і на губі Сіріуса залишилася темна пляма від чорнила. Ремус нічого не сказав. Сіріус продовжив. «Звісно, Джеймс ще вправно літає, але я не знаю, яка з цього може бути користь. Ще є Піт, добре вміє залишатися непоміченим і непогано виконує рутинні завдання, мабуть». Ремус вважав це трохи несправедливим. Так, Пітер ніколи не ставав найкращим учнем у класі, як Сіріус і Джеймс, але він був цілком старанним учнем і зазвичай отримував задовільно. Йому бракувало змагального духу, який був у Джеймса та Сіріуса, бажання показати себе. Ремус добре це розумів. Іноді достатньо просто товаришувати з розумнішими і упевненішими людьми. Тобі перепадає трохи їхньої слави, без сильного тиску. «У Піта добре з гербологією», – зазначив Ремус, – «і з зіллєварінням». «Обидва марні», – знизав плечима Сіріус. «Це ти вигадав ту витівку з шипшиною, і ми ніколи не переможемо Снейпа в зіллєварінні. Не хочу це визнавати, але цей мерзотник надто добре на ньому знається. Неважливо. У нас ще є ти, і тобі просто немає рівних у заклинаннях». «Неправда?» – поспішно сказав Ремус.
У мене, мабуть, непогано виходить левітувати. Але це все. Ой, замовкни, зараз не час для скромності, Люпине, нетерпляче махнув рукою Сіріус. Тобі вдаються нові закляття швидше за всіх. Якщо ми знайдемо тут достатньо жахливе, я розраховую, що ти його опануєш. Ремус скривився. Він ненавидів, коли Сіріус так говорив, ніби він був таким же розумним і обдарованим, як він із Джеймсом. Ремус знав, що це неправда, тож завжди ніяковів. Він поборов раптове бажання зіштовхнути важку книгу з колін і вийти з кімнати. Він переконав себе, що вся справа в повному місяці. Ремус не міг заспокоїтися, йому було надто спекотно біля вогню, біля Сіріуса, чию кров, змішану з неповторним ароматом магії, він міг відчувати. Він сподівався, що на вечерю буде червоне м'ясо, хоч щось, у чому він зможе відчути залізо. Це має бути щось велике, пробурмотів Сіріус, гортаючи книжку до самого кінця. Ремус скрикнув, коли вся вага впала на його ноги. Сіріус проігнорував це і побіг пальцем вниз по змісту. Щось набагато гірше, ніж ця дурниця з шерстю. Ремус здригнувся від думки про витівку Снейпа. У ньому знову спалахнула лють. Чи це був голод? Він покачав головою, відсунув книгу і встав, вдаючи, що просто потягується. Його суглоби боліли, тіло вже готувалося до майбутньої трансформації. «Не знаю, чому ти думаєш, що від мене буде хоч якась користь», – зітхнув Ремус, тепер позіхаючи. «Маглівське розуміння», – усміхнувся Сіріус, – «як зі сверблячим порошком. Ти можеш вигадати речі, про які Снейп ніколи навіть не подумає». Ремус почухав голову, ламаючи мозок. «Не можу придумати нічого достатньо поганого», – сказав він. «Якось ми взяли відро холодної води і поставили його на двері, залишивши їх трохи відчиненими. Ну знаєш, потім наглядачка мала зайти, перекинувши відро на себе. Тільки зайшла не наглядачка, а кухар. І нас цілий місяць годували лайном. Його живіт бурчав від згадки про їжу. Це ідіотський розіграш насправді. Ти голодний? Може, вже підемо на вечерю?» «Так, мабуть», – Сіріус закрив книгу. «Знайти відро буде легко, але ми не знаємо, в якій він кімнаті. І я не знаю, чи справді це його налякає так, як ми хочемо. Ми мародери. В нас мають бути певні стандарти». Ремус усміхнувся, поки вони пролізали крізь отвір за портретом. «Так, я казав тобі, що це дурня. Шкода, слинявусу не завадило б добре вимитися». Сіріус засміявся у відповідь, тоді завмер і схопив Ремуса за плече. «Ти геній! Ти клятий геній!» «Що?» – запитав шоковано Ремус, трохи роздратований тим, що його так хапають. «Добре вимитися. Ось що ми зробимо. Це має бути в одній з тих книг. Зачекай тут». Він знову зник за портретом. Ремус зітхнув, відчуваючи наростаючий голод, і став чекати. «Да чекай, поясни ще раз», – прошепотів Ремус, коли вони вичистили свої тарілки. Він зібрав соус з залишками смаженої картоплі, міркуючи, чи варто взяти другу порцію. Він завжди їв як не в себе перед повним місяцем. Звучить якось складно. «Це не так», – похитав головою Сіріус. «Запевняю, це легко. Заклинання погоди складні у великих масштабах. Але нам треба хмарина розміром з тарілку». «Це буде прямо як зі стелею?» – запитав Ремус, піднявши голову на зачароване небо. З нього лив дощ, як і усе Різдво. Але краплі випаровувалися, перш ніж дістатися учнів. «Частково», – відповів Сіріус, – «але значно менше. І без цих чар, які заважають дощу, потрапити на нас». «Але? Хіба він не зможе просто відійти?» «Ні, якщо ми поєднаємо його з хмарою, зв'язуючим заклинанням. Але ми ще не вміємо змішувати заклинання. Ну, я не вмію. А ти?» Він подивився на Сіріуса, який закивав з ентузіазмом. «Так, я практикувався для твоєї проблеми з читанням. Це насправді не дуже складно, просто треба сконцентруватися». «Те саме мені кажуть про читання», – зітхнув Ремус. «Ми потренуємось», – твердо запевнив Сіріус. «Ми будемо багато тренуватися, поки Джеймс і Пітер не повернуться, вони будуть в захваті». Після цього часу на другу порцію вже не залишилось, тож Ремус задовольнявся рештою печива, яке отримав на Різдво,
поки Сіріус шукав заклинання погоди. Щойно він знайшов те, що хотів, вони обидва спробували по черзі створити хмару. Сіріусу довелося декілька разів прочитати інструкцію, щоб вони зрозуміли її до кінця. Ремус вперше спробував використати заклинання, не подивившись перед цим, як його виконує інший чарівник. Спочатку йому було страшно, але він швидко зрозумів, яким має бути рух паличкою, тоді як Сіріус був кращим у вимові. Це заклинання справді вимагало сильної концентрації, і тільки опівночі вони зуміли хоч щось створити. Нарешті Ремус випустив маленьку сіру хмару. Вона вилетіла з його палички, як туман, і зависла між ними на декілька секунд і луснула, наче мильна бульбашка, залишаючи лише ледь помітний слід конденсату. Сіріус широко посміхнувся. Це спрацює. П'ятниця, 31 грудня 1971 року. В ніч повного місяця було дуже складно позбутися Сіріуса. Ремус навіть сказав, що погано почувається, але той хотів піти з ним до лікарняного крила. Зрештою, Ремусові вдалося переконати його, що він має залишитися і практикувати дощові чари. «Але нам майже вдалося», – скаржився Сіріус. Це правда, їм обом вдалося створити задовільні грозові хмари, але вони майже затопили ванну в процесі. Зараз питання стояло лише в підтримці концентрації і вдосконаленні зв'язуючого заклинання. «Тоді займись чимось іншим», – рявкнув Ремус. Він вже майже вийшов, шкіра натягувалася на м'язах, живіт бурчав. «Побачимось завтра». «Звідки ти знаєш, що вона залишить тебе на всю ніч?» Ремус втік, перш ніж йому доведеться відповідати на запитання. Він ставав необережним, дорікнув він собі, стукаючи в двері кабінету професорки. Зрештою, йому доведеться придумати нормальне виправдання своїм зникненням. Рано чи пізно вони пов'яжуть ночі, коли він відсутній, з повним місяцем. Вони всі вчили астрономію. У халупі було холодно. Від невпинного дощу стіни промокли і пахли сирістю. Ремус пошкодував, що не приніс паличку. Він вивчив гарне заклинання для створення вогню, воно б зараз не завадило. Хоча, напевно, вогонь посеред халупи, особливо після перетворення, до добра не доведе. Він може спалити тут усе. Трансформація почалася більш раптово, ніж зазвичай. Здавалося, відтоді, як мадам Помфрі сказала, що вони ставатимуть гірше, він почав це відчувати. Він усе ще намагався не кричати, в страху, що МакГонегал або Помфрі його почують. Йому не треба ще більше жалості. Субота, 1 січня 1972. Наступного дня Ремус ледве міг встати, перетворившись назад. Тож він просто накинув ковдру і продовжив лежати на підлозі, в очікуванні мадам Помфрі. Кожен дюйм його тіла болів більше, ніж коли-небудь до цього. Його голова розколювалася, ніби по ній пройшов троль. Хотілося вирвати усі зуби, щоб не терпіти жахливий ниючий біль. Сухожилля в плечах, здавалося, розтягнулися настільки, що порвалися. Він зламав майже всі нігті. «Ремусе», – м'яко сказала мадам Помфрі, стоячи за дверима. «Я заходжу». Він заплющив очі, неспроможний навіть застогнати. «Ох», – напружено видихнула вона. «Все пройшло погано, чи не так? Можливо, це через сонцестояння? Треба буде перевірити в книгах. Ти зможеш встати, Ремусе?» Вона торкнулася його чола долонею. Він розплющив очі і слабо кивнув, перш ніж взяти її за руку і піднятися. Це було помилкою. Щойно він встав на ноги, його голова поплила, шлунок скрутило. Він нахилився вперед, і його вирвало на підлогу. «Нічого?» – ласкаво сказала мадам Помфрі, обійнявши рукою його тремтяче плече. Вона направила паличку на безлад, і він миттєво зник. «Все добре. А тепер ходімо в тепле місце, гаразд». Вона хотіла начарувати носилки, щоб віднести його до замку, але він би не витримав такого сорому, і неважливо, наскільки рано вранці це було. Вони дуже повільно дійшли до лікарняного крила, де він нарешті плюхнувся в чисте м'яке ліжко. Медсестра продовжила метушитися навколо нього, але він уже засинав. Прокинувшись, він почувався трохи краще. Хоча б головний біль пішов. Він потер очі і потягнувся до склянки з водою біля нього.
Хтось взяв її і передав йому. Він зробив кілька ковтків і поставив склянку назад, потім підняв очі, очікуючи побачити мадам Помфрі. Він аж підстрибнув. «Сіріусе!» Він хрипів. Горло все ще боліло. Невже він справді вив? Який сором. «З Новим роком!» – весело сказав Сіріус. Він сидів на маленькій табуретці, яка там стояла для відвідувачів, і притискав книгу до грудей. «Вирішив зайти, коли ти не прийшов на сніданок. Як ти?» «Нормально?» – сказав Ремус, поспішно підвівшись і потерши голову. У мене трапляються мігрені. Але вже краще». «Добре?» – кивнув Сіріус. «Тому що твій різдвяний подарунок нарешті готовий». «Мій? Що?» Ремус насторожено витріщився на Сіріуса. В його синіх очах горів вогонь, ніби він щойно утнув щось надзвичайно веселе. «Вибач за затримку», – сказав він. «Мені треба було внести декілька змін в останню мить. Ось, тримай». Він передав Ремусу книгу. Це була його «Історія магії». «Що?» Ремус підозрював, що це просто дивний сон. Чому Сіріус дав йому його власну книгу. «Відкрий». Ремус відкрив. Він майже не відкривав книгу за цілий рік, і сторінки все ще були твердими і бездоганно чистими, крім першої. Під заголовком Сіріус написав щось своїм акуратним почерком. Ремус прижмурився, вдивляючись в напис, і стиснув губи від зусиль. Він був виснажений, у нього не було сил на загадки. «Сіріусе», – зітхнув він, – «ти ж знаєш, що я не можу...» «Поклади руку на сторінку», – нетерпляче сказав Сіріус, сідаючи ближче до Ремуса. «Долонею до паперу». «Ага, ось так. А тепер дай мені хвилинку». Він дістав паличку і направив її чітко у скроню Ремуса. «Сіріусе, що ти робиш?» Ремус трохи злякався. «Довірся мені», – заткнув його Сіріус. На його обличчі з'явилася зосередженість, він глибоко вдихнув. Ремус заплющив очі, готуючись до найгіршого. «Лектюнкула магна», – впевнено сказав Сіріус. Ремус відчув дивний поштовх, наче пропустив останню сходинку. Це не було боляче, і його голова все ще була прикріплена до тіла. Він розплющив очі і подивився на Сіріуса. «Що це було?» «Подивись у книгу», – вказав пальцем Сіріус, майже танцюючи на стільці від хвилювання. «Скажи мені, що там написано?» Ремус зітхнув і подивився в книгу на колінах. Все було так само. Біла сторінка з трохи нахиленими гострими літерами, які написав Сіріус. Він дивився на неї, не зовсім розуміючи, що має побачити. «Читай», – підказав Сіріус. Ремус подивився на перше слово. «Щасливого», – раптом продиктував голос у його голові. Ремус шоковано кліпнув. Він ніколи раніше не чув цього голосу, хоча точно знав, що він належить йому. Це було майже як у сортувальному капелюсі, але більш знайомо, наче менш насильно. Він знову подивився. «Щасливого Різдва», – прочитав голос. «Тепер ти можеш робити свою кляту домашку самостійно. Від твого товариша-мародера і друга, Сіріуса Блека». Ремус засміявся. Він подивився на Сіріуса і знову на сторінку. Він відкрив книгу десь посередині, дивлячись на суцільний текст. Наприкінці 16 століття Корнеліус Агріппа зробив величезний прорив у галузі природної магії. «Боже мій!» – вигукнув Ремус. Він перегорнув сторінку і прочитав ще трохи. Голос у його голові впевнено продовжував. Він міг читати. «Боже мій!» «Отже, спрацювало?» – спитав Сіріус, сяючи. «Сіріусе, це ти... Я не... Як?» «О, ні», – усміхнувся Сіріус. «Тільки не кажи, що я настільки зіпсував твій мозок, що ти навіть зв'язне речення не можеш сформулювати?» «Дякую». Все, що зміг сказати Ремус, очі закололо від сліз, і він одразу ж сильно їх потер. Сіріус ввічливо відвів погляд. «Нема за що», – відповів він. «Тепер ти можеш допомогти мені з дослідженнями для нашої наступної грандіозної витівки». «Ми ще з першою не закінчили», – відповів Ремус і шмигнув носом, намагаючись взяти себе в руки. «Ти маєш показати мені, як ти це зробив». Це ж, напевно, дуже складна магія». «Типу того»,
Знизав плечима Сіріус. Взагалі, ця ідея прийшла мені в голову після маминого ревуна. Я подумав, якщо лист можна змусити кричати на когось, тоді можна змусити книгу прочитати себе для когось. Зберегти голос у голові було найскладнішою частиною. Я не розумів, чи це працює, чи я просто читаю, як зазвичай. Працює з будь-якою книгою. Напевно. Ще не впевнений щодо інших речей, як от етикетки на зіллях або якісь знаки, але я ще попрацюю над цим. Ремус не міг перестати дивитися в книгу, читаючи довільні рядки і усміхаючись до себе. Він ще ніколи в своєму житті не був таким щасливим. Розділ 14. Перший рік. Розіграш. Неділя, 2 січня 1972 року. «Блискуче!» – вигукнув Джеймс, плеснувши в долоні. «Просто неперевершено!» «Ти такий розумний!» – видихнув Пітер. Вчотирьох вони втиснулися в маленьку ванну кімнату. Сіріус стояв у ванній, тримаючи парасольку над головою, а Ремус не відводив свою чарівну паличку від сірої грозової хмари прямо над його головою. З неї йшов проливний дощ. Сіріус ходив туди-сюди по ванній, а хмара ні на секунду не відставала, повторюючи кожен його рух. Джеймс і Пітер повернулися з різдвяних канікул лише 2 години тому. І щойно скінчилася вечеря, Ремус і Сіріус потягнули їх наверх для демонстрації. Люпине підказав ідею, але я знайшов заклинання. Гордо сяяв Сіріус. Він не буде знати, що його спіткало. Коли ми зможемо це зробити? Тепер Джеймс стрибав, готовий вибухнути від захоплення. Завтра вранці? На сніданку? На зіллєварінні? Під час вечері, похитав головою Сіріус. Більше глядачів. Так, під час вечері, мудро кивнув Джеймс, наче це була його власна ідея. Серйозно ви двоє, я так вами пишаюсь. Не варто дякувати. Сіріус іронічно вигнув брову і перевів погляд на Ремуса. Люпине, мабуть, можеш вже зупинитись? В мене ноги намокли. Ой! Ремус стряхнув чари, помітивши, що начарував набагато більше дощу, ніж старий злив міг витримати, і тепер Сіріус по щиколотку стояв у холодній воді, намочивши низ своєї мантії. Вибач. Все гаразд, засміявся Сіріус, виходячи з ванни і віджимаючи мантію. Просто зробити саме зі Снейпом. Отже, це зробить Люпин? Спитав Джеймс. Сіріус знизав плечима. В нього виходить краще, але я теж можу зробити це, якщо щось піде не за планом. Понеділок, 3 січня 1972 року. Перший день навчання після різдвяних канікул пройшов доволі дивно. Джеймс, Сіріус і Пітер були сповнені нервової енергії в очікуванні їх розіграшу. Ремус теж цього чекав, хоча дещо нервував, оскільки саме він мав це зробити. Але він мав ще одну причину для нервів. Це був перший учбовий день в його житті, коли він міг читати. Сіріус показав йому, як зачаровувати себе. Це справді було складно. Зрештою, більшість часу Ремус просив його накладати заклинання, оскільки сам вирішив відкласти практику. Його магія все ще була нестабільною після повного місяця. Чаша могла переповнитися і рвонути, якщо він докладав забагато зусиль. Ідея направляти на себе паличку, поки місяць достатньо не спаде, і він не поверне самоконтроль, не здавалась йому розумною. Перша половина дня стала всім, на що він тільки сподівався. Він не міг читати з дошки, але заклинання були практичним предметом. І Ремус був вражений тим, наскільки все ставало легше, коли він міг просто звіритися з підручником, а не запам'ятовувати кожне слово Флитвіка про пом'якшуючі чари. Він першим в класі змусив цеглину відскакувати від столу, ніби м'яч, що дуже здивувало Лілі Еванс, яка звикла бути найкращою на заклинаннях. Тільки після обіду на зіллєварінні все пішло шкереберть. Все почалося з того, що Слизоріг повернув їх есе про 12 способів використання драконової крові. Ремус написав його ще до Різдва з допомогою Сіріуса. І загалом мародери непогано впорались. Як завжди, Снейп отримав найвищий бал і заробив 5 балів для Слизерину. Лілі стала другою
і заробила бал для Гриффіндору. Вона обігнала Сіріуса лише на кілька позначок. Все це було цілком звично, але, мабуть, напруга від очікування зросла для Сіріуса занадто сильно, і він не впорався з бажанням зачепити її. Цікаво? Чи варто воно того? Підлащуватися під слинявуса заради одного очка факультету. Він протягнув це достатньо голосно, щоб Лілі та Снейп почули. Лілі повернулася з палаючими щоками. «Замовкни, Блеку!» – шикнула вона. «Ніхто не любить невдах. Хто тут ще невдаха, якщо твій хлопець дає списувати тобі?» – злісно прошепотів Сіріус у відповідь. «Я в нього не списую. І Северус не мій хлопець!» Її щоки спалахнули з новою силою. «Ти почервоніла, Еванс?» – посміхнувся Сіріус, задоволений собою. Він пихнув Джеймса. «Хіба це не мило?» Той засміявся, киваючи. «Не звертай на них уваги, Лілі». Не повертаючи голови, прошепотів Снейп. «Вони просто заздрять». «Заздрять чому, слинявусе?» Втрутився Джеймс, все ще намагаючись говорити не дуже голосно. «Заздрити такому, як ти? Мрій далі». Сіріус розсміявся, задоволений тим, що втягнув Джеймса. Пітер теж засміявся, щоб не залишатися осторонь. Слизоріг все ще нічого не помітив, стоячи спиною до класу і пишучи на дошці інструкції. Нарешті Северус розвернувся і встромив свої чорні очі прямо в Сіріуса. «Чув, у тебе було чудове Різдво, Блеку», – сказав він низьким голосом, повним загрози. «Твоя сім'я не витримала більше декількох днів, перш ніж викинути тебе назад до школи, чи не так?» Його губи склалися в криву посмішку. Усі чистокровні сім'ї тільки й говорять про це. Чорна вівця родини Блек. Сіріус стиснув кулаки. Ремус бачив, як побіліли його кісточки. «Стули свою пельку!» – прогарчав Сіріус крізь стиснуті зуби. «Так, обережніше, Снейпе», – нахмурився Джеймс. «Слідкуй за тим, що говориш. Ніколи не знаєш, що може статися». «Це погроза, Потере?» – відповів Снейп, відверто нудьгуючи. «Пробач, якщо я не тремчу від страху. Знову нацькуєш на мене свого лунатичку Люпина?» Ремус, який одним вухом слухав їх, а іншим – вказівки Слизорога, мимоволі здригнувся. Він вже мав це прізвисько раніше. Насправді він був вражений, що в Гогвартсі ще ніхто до цього не додумався, враховуючи його репутацію дивака. Може, всі називали його так за спиною? Він машинально схопив паличку. Від цього посмішка Снейпа стала ще злішою. «Невже ти справді навчився магії, Люпине?» «Я вражений. Хоча чув, що навіть мавп можна навчити простим трюкам. Тож, напевно, це не таке вже й досягнення». Ремус підняв паличку, але Сіріус схопив його зап'ястя і опустив руку на стіл. «Ще не час», – пробурмотів він. Ремус стиснув щелепу і повернув погляд на дошку. Він кипів всередині. Снейп засміявся і теж відвернувся. Ремус почув, як Лілі Еванс сердито прошепотіла. Зовсім не обов'язково поводитися з ним так жахливо. Ремус ледве міг зосередитися до кінця уроку. Йому мало б бути однаково, що про нього думає Снейп чи хтось інший. Але ці слова так сильно його зачепили, що він не міг просто стряхнути це відчуття. Сіріус теж не допомагав. Він лиш повторював. «Він у нас ще отримає», і кидав злі погляди на Снейпа. До вечері Ремуса вже розпирало від люті і бажання показати себе. Він майже нічого не з'їв, хоча сьогодні подавали його улюблений пиріг. Він пропалював Снейпа поглядом через всю залу. Це не залишилося непоміченим, і Северус підштовхнув хлопців навколо себе, вказуючи на мародерів. Ремусу здавалося, що він може розібрати слова «лунатичка Люпин». Джеймс і Сіріус теж похмуро за ними спостерігали, що не могла не помітити Лілі Еванс. «Ви можете просто залишити Сева в спокої?» – пискнула вона. «Це триватиме вічно, якщо жоден з вас не може поводитися достатньо зріло, щоб…» «Заспокойся вже, Еванс!» – Джеймс закотив очі. «Достатньо того, що ти товаришуєш з цим мерзотником, а тепер ще захищати будеш? Де твоя вірність, гуртожитку?» «Це жодним чином не стосується факультетів», – огризнулася вона. «Лише безглузді суперечки на пустому місці». Він образив Ремуса.
Ви постійно до нього чіпляєтеся. Це він почав. Ох, а тобі, значить, треба це закінчити, так, Поттере? Вона раптом підвелася і схопила сумку. Боже, ви такі пихаті! Лілі Еванс сердито пішла геть, голосно цокаючи підборами по кам'яних плитах. А вона любить посперечатися, усміхнувся Джеймс. З-за столу Слизерину почувся сміх, і Ремус вирішив, що з нього достатньо. Він теж підвівся, витяг свою паличку і наставив на Снейпа. «Лігаре плувям!» Ефект був миттєвий і просто неймовірний. Грозова хмара кулею вилетіла з палички Ремуса. Ніхто навіть не зрозумів, звідки вона з'явилась. Вона зупинилась над головою Снейпа, важка і темно-сіра. Пролунав тихий грім, і почалась злива. Снейп не одразу зрозумів, що відбувається. Закриваючи голову руками і намагаючись подивитися догори, студенти, що сиділи поряд, швидко підвелися і відійшли, не бажаючи промокнути. Снейп теж підвівся, намагаючись вийти з-під хмари. Але вона наполегливо слідувала за ним, поливаючи дощем. Усі в залі сміялися і вказували на нього. Учні озиралися, намагаючись зрозуміти, хто це зробив. Але ніхто не бачив, що це був Ремус, окрім його друзів. Він сів за стіл, але продовжував вказувати паличкою на Северуса, з посмішкою спостерігаючи, як той намагається втекти від невеликого шторму. «Так!» – прошепотів Сіріус. «Дідько, так, Люпине, просто красунчик!» Всеосяжне задоволення, яке відчував Ремус, доповнювалося сміхом навколо нього. Снейп був настільки огидним, що навіть деякі слизеринці були раді бачити, як він отримує по заслугах. Що більше Ремус про це думав, то більше йому хотілося його покарати, і то сильніша ставала злива. Здавалося, хмара темнішала і збільшувалася. Снейп повністю намокнув. Його волосся прилипло до обличчя, закриваючи очі. Він зблід, його мантія блищала від води, під ногами вже з'явилася калюжа. Ремус посміхався, спостерігаючи, як Северус намагався втекти від хмари, але все більше ставав схожим на втопленого щура. «Зупини це!» Лілі Еванс кричала на Джеймса. «Я знаю, що це ти. Припини негайно!» Джеймс лише продовжив сміятися і підняв руки, показуючи, що нічого не робить. Лілі, здавалося, була близька до сліз. Северус кинувся бігти, закриваючись руками, щоб не дати дощу бити по голові, але його одяг був настільки важкий і залитий водою, що він спіткнувся і розпластався на підлозі. Ремус хотів було засміятися, натомість сконцентрувався ще сильніше. Дощ лив все сильніше, поки Северус не став важко помітний за стіною води. Хмара теж значно збільшилася, вона гриміла і сяяла блискавками. Цього ніколи не ставалося, поки він практикувався на Сіріусі, але він ніколи так не злився на Сіріуса. «Припини це, будь ласка!» Лілі Еванс вже ридала. Джеймс перестав сміятися. Він торкнувся руки Ремуса. Ремус? З нього досить, друже!» Снейп не рухався. Ремус зрозумів, що ніхто більше не сміється, а декілька людей навіть кричали. «Фініте інкантатем!» Прогримів над залою голос. Дощ вмить припинився. Біля дверей стояв Дамблдор. Ремус не бачив його з Геловіну. Він виглядав абсолютно спокійним, незважаючи на хаос, який щойно спинив. Директор зайшов до зали, прибираючи усю воду помахом палички, і схилився над Северусом. Ремус прибрав паличку і втиснувся в своє сидіння, спостерігаючи, як Дамблдор щось шепоче над нерухомим тілом Снейпа. Все ще ридаючи і тремтячи, Лілі Еванс підбігла до них. «Прошу всіх пройти до своїх кімнат», – тихо сказав Дамблдор. Але якось всі присутні почули його. «Міс Еванс, покличте, будь ласка, мадам Помфрі». Лілі вибігла з зали, а інші студенти почали слухняно розходитись. Джеймс, Сіріус і Ремус перекинулися нервовими поглядами і приєдналися до решти свого гуртожитку. Розділ 15. Перший рік. Наслідки. Більшість грифіндорців залишилися у вітальні. Усі хотіли знати, хто це зробив. Мародери, які зазвичай прагнули бути в центрі будь-якого обговорення, прослизнули до своєї кімнати, бліді й винні.
Ремус сидів на своєму ліжку, дивлячись у підлогу. Він зайшов занадто далеко, він це знав. Якийсь час він був задоволений, і ніщо не могло переконати його, що Северус не заслуговував на це. Але тепер Джеймс скидав на нього дивні погляди, і він знав, що Дамблдор знайде винних, якщо Лілі не розповість усім, щойно потрапить до вітальні. «Що сталося?» – обережно спитав Джеймс. «Ти втратив контроль?» Це була дуже сильна магія. «Це було неймовірно», – раптом сказав Сіріус. «Тепер він подумає двічі, перш ніж перейти нам дорогу». «Але ми ж не хотіли нашкодити йому, так?» Джеймс нахмурився. «З ним усе гаразд. Просто прикидається, щоб у нас були неприємності». «У нас будуть неприємності?» – спитав Пітер, заламуючи руки. «Ми ж не всі це робили, так? Це був тільки…» Сіріус дав йому доброго потиличника. «Пацюк ти», – сказав він. «Ми мародери. Один за всіх і всі за одного». «Що б це не означало?» – пробурмотів Пітер, потираючи голову, і похмуро сів на своє ліжко. «Я це зробив. Ви не маєте за це відповідати», – тихо сказав Ремус, не піднімаючи очей. «Але це наполовину моя ідея», – заперечив Сіріус. «Це я шукав заклинання. Не хвилюйся, Люпине. Я впевнений, з ним усе добре». «Навіть якщо так», – важко сказав Ремус, – «це не завдяки мені». Він нарешті насмілився зустрітися з Джеймсом поглядами. Його очі були темно-карі, набагато серйозніші, ніж зазвичай. «Я не хотів йому нашкодити». Джеймс утримав його погляд і слабо кивнув. У двері постукали, розсіявши напругу. Це був Френк Лонгботом. «Вас 4 чекають у кабінеті професорки». «Негайно», – суворо сказав він. Вони пішли за Френком вниз сходами і через вітальню, де всі спрямували на них свої погляди. Ремус увесь час дивився собі під ноги, але помітив, як балаканина стихла, поки вони йшли до виходу. Те, що станеться далі, не мало значення. Усі знатимуть, що це його вина. Професорка була не одна. Дамблдор стояв біля її столу, склавши руки. Він привітно посміхнувся 4 хлопцям, які строїлися перед ним у шеренгу. «Добрий вечір, джентльмени», – привітався він. «Добрий вечір, директоре», – відповіли вони хором. «Можливо, вам буде цікаво дізнатися, що містер Снейп почувається добре, хоча його гордість явно зачеплена. Вони нічого не сказали». Ремус не підняв очей. «Він запевняє, що ви 4 якось причетні до того, що сталося», – продовжив Дамблдор, ніби приємно проводив час. «Особливо ви, містере Поттер». Джеймс підняв очі, відкрив рот, потім закрив і знову опустив погляд. Ремус не міг цього терпіти. У всьому світі в нього було 3 друзі, і він не збирався їх втрачати. Він зробив крок уперед. «Це був я, це я зробив». Він наговорив мені всілякого, і я розізлився. Я хотів дати йому урок. Він змусив себе подивитися в блідо-блакитні очі Дамблдора. Той задоволено кивнув. «Зрозуміло. Ви діяли самотужки?» «Так». Ремус дістав паличку. «Слухайте, я можу довести?» «Немає необхідності», – поспіхом сказав Дамблдор. «Я вам вірю, містере Люпин». «Він був не один», – несподівано втрутився Сіріус. «Я шукав заклинання, я теж вивчив його. Це рівною мірою і моя провина». «Тобто ви це спланували, Блеку?» – різко спитала МакГонегал. «Ви спланували атаку на іншого учня?» 10 балів з Гриффіндору. З кожного. Сіріус знову опустив очі. «І покарання кожному на місяць», – продовжила вона. «Дуже складно повірити, що містер Люпин справді діяв самотужки». Усі 4 хлопців похилили голови. «Можете йти, джентльмени», – тихо сказав Дамблдор. «Звісно, я не маю сумнівів, що ви всі знайдете час вибачитися перед містером Снейпом». Сіріус обурено зітхнув, і Джеймс грубо пихнув його ліктем. Вони повернулися до виходу. «Містере Люпин, на хвилинку». Ремус застиг. Міг би й здогадатися, що йому це не зійде з рук так просто. Він почекав, поки МакГонегал переконається, що його друзі не підслуховуватимуть у коридорі. Щойно двері зачинилися. Запанувала абсолютна тиша. Дамблдор мовчав.
і зрештою Ремус підняв голову, щоб зустрітися з ним поглядами. Він не виглядав злим або розчарованим. На обличчі директора був звичний задоволений вираз, можливо, з відтінком зацікавленості. «Як вам у Гогвартсі, Ремусе?» Він точно очікував не на це запитання. Та нормально. Схоже, вам не важко було завести друзів. Це взагалі-то було не запитання, тому він не відповів. Він опустив погляд у підлогу, потім знову підняв. «Мене виключають?» – спитав він. Дамблдор усміхнувся. «Ні, Ремусе, нікого не виключають. Я прекрасно бачу, що ви шкодуєте про скоєне. Що мене бентежить, це те, як ви це зробили. Це була дуже сильна магія. Я не очікував, що першокурсник... Ви, мабуть, були вкрай злі». Ремус кивнув. Він не хотів говорити Дамблдору про прізвиська, про те, як Снейп змушував його почуватися дурним, нікчемним, маленьким. «Запал та ентузіазм – важливі якості чарівника, Ремусе», – почав Дамблдор. «Вони керують нашою магією, підсилюють її. Але, як ви сьогодні зрозуміли, якщо їх не контролювати, ми наражатимемо на небезпеку всіх навколо». Він виглядав дуже серйозним. Його очі втратили блиск. «Я не маю наміру лякати вас, Ремусе. Коли ми вперше з вами зустрілися, я сказав, що співчуваю вам. Я б нікому не побажав такої життєвої ситуації. Але варто бути обережнішим. Ви обдарований чарівник. Не витратьте свій талант даремно». Ремус кивнув, найбільше у світі бажаючи, щоб ця розмова скінчилася. Йому більше до душі був батіг, а не лекція. І найгірше, Дамблдор мав рацію. Він дозволив своєму гніву вплинути на заклинання. Він не звик до такої сили. «Мені шкода, професоре», – сказав він. «Із Сли я маю на увазі. Із Северусом усе добре?» «Так, у нього все гаразд. Гадаю, він думав, що якщо перестане боротися, той, хто начарував хмару, зупиниться. Його висушили, і жодних наслідків не буде». «Ох!» – Ремус кивнув. «Добре». «А тепер», – Дамблдор усміхнувся, – «можете йти. Я вас затримав більше, ніж очікував. І, здається, містер Поттер уже чекає зовні, щоб ви все йому розповіли». Дамблдор дав йому багато над чим подумати. І в нього було багато часу для роздумів. МакГонегал зовсім не жартувала про покарання і навіть зайшла так далеко, що розділила їх 4. Сіріусу довелося відмивати казани в підземеллі, Пітеру полірувати нагороди в кімнаті трофеїв, а Джеймсу налаштовувати кожен телескоп в астрономічній вежі. Ремус отримав найгірше – чистити соварню. Звичайно, використовувати палички не дозволили, і кожного вечора їм доводилося починати спочатку. «Це просто нечувана жорстокість», – укотре поскаржився Пітер наприкінці тижня, коли вони дісталися до ліжок, брудні й виснажені. «Не знаю, чому ти стогнеш», – буркнув Сіріус. «Хотів би я полірувати нагороди. Хто знає, що я можу підхопити, зіскоблюючи залишки зіллів з дна тих клятих казанів». Джеймс лише застогнав, знявши окуляри і потерши очі. Ремус не скаржився, йому здавалося, що він не має на це права. Він почувався жахливо через те, що втягнув усіх своїх друзів у неприємності. І ще гірше йому було від того, що він зробив. Прочитані книги лише посилювали це. Заклинання Сіріуса було складним, менш інтуїтивним, ніж магія, до якої він звик. Сам Сіріус визнавав, що воно було не ідеальне. Діяло близько години, потім його треба було оновлювати. Ремус нарешті оволодів ним. Щоправда, іноді доводилося спробувати кілька разів, перш ніж усе спрацьовувало. Перше, що він зробив, вирушив до бібліотеки по книгу про магічних істот. Щовечора після виконання домашніх завдань та покарання Ремус зашторював полог і при світлі палички перечитував одну й ту саму главу знову і знову. Виявилося, про його проблему було написано безліч книг, але він боявся, що в людей виникнуть підозри, якщо він почне читати їх усі. Крім того, він не був певен, що хоче цього. Те, що він уже прочитав, було досить поганим.
Він думав про ту книгу майже весь час, на уроках, під час обідів та покарань. Такі слова, як «нелюдський», «смертельно небезпечний» та «найтемніший з істот» горіли в його свідомості неоновими вивісками. Звичайно, він знав, що він небезпечний, знав, що інший, але не знав, що його ненавиділи. Навіть полювали на нього. Його ікла коштували тисячі в деяких країнах Східної Європи. Його шкура – ще більше. Були проблеми із законодавством, речі, які він не до кінця розумів, але звучали вони жахливо. Закони про працевлаштування, реєстри та обмеження на пересування. Здавалося, навіть з умінням читати його шанси на роботу в магічному світі не краще, ніж у маглівському. Він також зрозумів, чому Дамблдор попросив бути обережним. Якщо хтось у Гогвартсі дізнається, ким Ремус є, у нього будуть великі проблеми. І виключення буде найменшою з них. Дратувало, що нічого з прочитаного аж ніяк не стосувалося його досвіду. Не було жодної інформації про чарівників, які справді були в його становищі, як вони справлялися і чого очікувати. Чи змогли вони влаштуватися на роботу або просто жити, не завдаючи шкоду іншим. Він вважав, що відчувати запах крові і чути серцебиття інших людей – нормально. Але як він міг знати, напевно? Чи було нормально, що сила його магії зростала разом з місяцем? Іноді йому здавалося, що її можна сублімувати і торкнутися пальцем. Вона шипіла в його венах, ніби зілля, заповнювала його до країв і виривалася назовні з кінчиків пальців. Був ще його норов. Скільки в ньому його самого, а скільки цього монстра. Багато ночей він лежав без сну, коли заклинання для читання випаровувалося, і йому не хотілося повторювати його. Але він був занадто схвильований, щоб спати. У його свідомості вирували хвилювання і страх. Тепер життя у Святому Едмунді здавалося таким простим. Ні магії, ні домашніх завдань, ні болючих моральних дилем. І, звісно, жодних друзів. Якщо щось і заважало Ремусу просто здатися, то це вони. Джеймс, чиє его було розміром з озеро біля Гогвартсу, але і серце було ані трохи не менше. Пітер, який так був дивакуватим і неквапливим, насправді мав своєрідне почуття гумору і був надиво щедрим. І, звісно, Сіріус. Сіріус вмів зберігати таємниці, міг бути підступним, але ніколи щодо своїх друзів він був найталановитішим студентом їх курсу, але проводив весь свій час, плануючи пустощі і витівки. Ремус не збирався втрачати це все, якщо це хоч трохи залежало від нього. Навіть якщо йому доведеться бути найстараннішим учнем школи. Навіть якщо йому доведеться прочитати кожну книгу, виконати кожне завдання, слідувати кожному правилу. Він буде настільки хорошим, що вони нічого не запідозрять, настільки хорошим, що їм доведеться зробити його старостою. Він зробить це все, якщо це дозволить залишитися в Гогвартсі зі своїми друзями. Йому не було з ким поговорити про це все. Ніхто не зрозуміє. Наскільки Ремус знав, про його ситуацію знали тільки Дамблдор, МакГонегал та мадам Помфрі. МакГонегал була надто сувора, щоб йти до неї з такими питаннями. Ремус все ще не був впевнений, що Дамблдор у здоровому глузді, і в будь-якому випадку не знав, як призначити зустріч з директором. Отже, в нього залишалась мадам Помфрі. Він дочекався наступного повного місяця, який настав наприкінці січня. Була неділя, тож після вечері він відокремився від інших мародерів і попрямував до лікарняного крила раніше, ніж зазвичай. «Ремусе!» – медсестра здивовано посміхнулась. «Не очікувала побачити тебе до ночі». «Я хотів дещо спитати», – сором'язливо сказав він, бігаючи очима по кімнаті. Декілька ліжок були зайняті учнями, майже всі з них спали. На щастя, мадам Помфрі знала, що таке секретність. «Звісно, зайдемо до мого кабінету». Він був набагато приємнішим, ніж кабінети інших вчителів, в яких Ремус вже встиг побувати. На поличках вздовж стін акуратно стояли сотні пляшок з зіллям і ліками. У неї не було письмового столу,
а по обидва боки від каміну стояли м'які крісла. «Чим я можу допомогти, любий?» – спитала вона, сівши в крісло, і жестом запропонувала йому зробити те саме. «Ну...» – він нервово ковтнув, не знаючи, з чого почати. В мене є декілька запитань щодо моєї проблеми». Вона ласкаво йому усміхнулася. «Звісно, в тебе є питання. Ремусе, це цілком природно. Ти хочеш дізнатися щось конкретне?» «Так. Я трохи почитав і знаю, що це неможливо вилікувати і усіляке таке». «Поки що неможливо», – поспіхом сказала вона. «Постійно робляться нові відкриття». «О, добре. Але наразі, напевно, я просто хочу знати більше. Я нічого не пам'ятаю, коли прокидаюся, тільки дуже сильний голод». «Ти хочеш дізнатися більше про трансформацію?» «Ні, не тільки це. Речі на кшталт, чи впливає це на мене врешту часу, чи робить це мене?» Він розгублено опустив очі. У горлі застряг клубок. «Ремусе», – сказала мадам Помфрі, – «особливості, які ти маєш, не визначають, хто ти є». «Іноді я можу сильно розізлитися», – сказав він, дивлячись на вогонь, а не їй в обличчя. «Дуже сильно. У всіх є емоції, це нормально. Просто ми вчимося їх контролювати з часом». Він кивнув, обдумуючи почуте. Він не міг сказати їй решту. «Коли я змінююсь, все стає гірше, сильніше». «Так», – серйозно сказала вона. «Я дійсно читала, що з настанням статевого дозрівання трансформації можуть погіршитися...» «О, гаразд», – Ремус кивнув. Настала довга пауза. «Наскільки погіршитися? Я не можу сказати. Ти насправді перший, за ким я доглядаю». Ще одна пауза. Ремус не почувався краще чи менш заплутано. «Хочеш почитати книгу, про яку я говорила?» Він кивнув, нарешті наважившись подивитися на неї. Книга мадам Помфрі «Від хутра до ікл. Догляд магічних напівлюдей» була не набагато корисніша, ніж ті, що він уже прочитав. Він досі не розумів багато чого: просунуті зцілювальні заклинання, складні рецепти зілів, деталі законодавства і, що страшніше, суди та переслідування. Проте багато чого Ремус уже знав. Його вкусили. І він не має права кусати нікого під час повного місяця. Срібло завдає йому болю. Це неможливо вилікувати. У книзі дійсно говорилося, що з настанням статевого дозрівання трансформації сильніше впливатимуть на організм і що він ставатиме небезпечнішим. У ній не згадувалися зміни можливостей, магічних чи будь-яких інших, і не було нічого про зміни в настрої чи характері. Інформація про те, що його морда коротша, ніж у справжніх вовків, а хвіст більш пухнастий, не здавалася йому цікавою і корисною. Він волів би не мати ні того, ні іншого. Проте йому було цікаво дізнатися, що він становив загрозу лише для людей, зокрема для чарівників. Очевидно, інші тварини могли його не боятися. Йому було смішно думати, що хоча б місіс Норріс була в безпеці. Те, що Ремус віддалився від мародерів після атаки на Снейпа, не залишилося непоміченим. «Де ти пропадав?» – питали вони щовечора, перш ніж лягти спати. «Домашка», – знизував він плечима. «Іноді покарання», хоча не отримав жодного після розіграшу. Правда полягала в тому, що він навмисне тримався якнайдалі від людей. Він намагався не заходити до їхньої спальні, поки не наставав час для сну, і навіть уникав вітальні, якщо міг. Він відчував, що поки не навчиться контролювати свою магію, йому краще не брати участі в планах Джеймса і Сіріуса. А вони будували план, він точно це знав. Ремус чув, як ночами вони пробиралися один до одного в ліжко і тихо шепотіли, перш ніж накласти чари тиші. Іноді вони разом із Пітером вибиралися кудись під плащем. Вони завжди намагалися розбудити Ремуса, але він їх ігнорував. Удень він ховався в бібліотеці або в одній зі своїх схованок. Він знайшов чимало місць по всьому замку, які були достатньо маленькими, щоб залізти туди і годинами залишатися непоміченим.
Давно закладені цеглою вікна, що зберегли широкі підвіконня. Маленькі порожні кімнати за гобеленами, які нагадували церковні сповідальниці. Жіночий туалет на 5-му поверсі. Там він міг згорнутися і читати годинами. Іноді він справді робив домашні завдання, в інших випадках змушував себе шукати інформацію про свою недугу. Була й інша причина ховатися. З того інциденту ненависть Снейпа до мародерів значно посилилася, і він усюди ходив із Мульсибером, використовуючи його як охоронця. Коли вони перетиналися в коридорах, Ремус мав бути напоготові із захисними чарами. Мульсибер знав більше проклять, ніж Сіріус і Джеймс разом узяті. Одного вечора Ремус занурився в книгу про стародавню бойову магію. Там був розділ про Ульфхеднер, германських воїнів-вовків, які воювали з римлянами. Він сидів на своєму улюбленому високому підвіконні, і його не можна було помітити з підлоги, хіба що спеціально дивитися. Він заліз туди за допомогою канатних чар, які вони вивчили кілька тижнів тому. Він якраз збирався спуститися і піти на вечерю, коли зробив один незграбний рух і скинув важку книгу з підвіконня. Він скривився, коли книга з оглушливим стуком упала на кам'яну підлогу. «Хто тут?» – пролунав голос далі по коридору. Він почув кроки, і серце його впало. Він знав, кому вони належали. «Це просто книга», – похмуро промовив Мульсибер. «Так, але звідки вона взялася?» – з підозрою спитав Снейп. Мульсибер гмикнув. «З бібліотеки?» Снейп щось розлючено пробурмотів. Ремус із усіх сил втиснувся в кам'яну стіну. «Хто там на горі?» – гукнув Снейп своїм холодним, бридким голосом. Тиша. Гуменом Ревеліо. Ремус відчув дивне посмикування в животі і не встиг і оком змигнути, як невидима сила потягнула його додолу. Він скрикнув, намагаючись за щось схопитися, і в результаті завис, тримаючись за край підвіконня одними пальцями. Снейп і Мульсибер сміялися знизу. «Так», – промуркотів Снейп. «Це ж наш лунатичка Люпин. Де ж твої жалюгідні друзі, га? Запхали тебе туди й забули». «Відвали, Снейпе», – прошипів Ремус, тримаючись з останніх сил і сподіваючись не зламати ноги, коли зрештою впаде. «Ігніскопум», – посміхнувся Снейп, спрямувавши на нього свою паличку. Тонка вогняна мотузка вистрілила в Ремуса, відштовхнула його в стіну, і він мішком упав на спину. Він кліпнув, захекавшись, але швидко підвівся на ноги, виймаючи власну паличку. «Гаразд!» – спина боліла від падіння. «Ти мене спіймав. Тепер іди геть». «Чого б мені це робити?» – відповів Северус, піднімаючи свою паличку. «Експеліармус!» – заревів Снейп, випереджаючи його. «Гелеско!» – додав він, щойно схопив паличку. Ремус відчув, як його ноги зрослися з підлогою. Він застогнав. Тепер він точно застряг. Можливо, варто було б покликати на допомогу, але цей коридор був доволі тихим, і він не хотів виглядати боягузом. Він стиснув щелепу і зухвало дивився на них. «Мульсибере!» – звернувся Снейп до свого схожого на троля супутника. «Пам'ятаєш, ми лише кілька днів тому обговорювали, що тобі необхідно відпрацювати кілька проклять. Здається, це просто ідеальна можливість». Мульсибер посміхнувся, облизуючи губи. Він підняв паличку, не так елегантно, як Северус, але з тим самим злим умислом. «Лапідосус!» Секунду нічого не відбувалося, і Ремус відчув хвилю полегшення. Раптом з'явилася хмара дрібного каміння, ніби щебень. Вона на якусь мить зависла між Ремусом і Мульсибером, перш ніж кинутися Ремусу в обличчя, наче рій голодних бджіл. Він миттєво підняв руки, захищаючись, але Северус був швидший. «Інкарцерос!» Позіхаючи від нудьги, сказав Снейп. Тієї ж миті Ремус опинився міцно зв'язаний мотузками і тепер ледь міг рухатися. Каміння продовжувало кидатися в нього. І все, що він міг зробити, це заплющити очі. Він намагався вирватися, знаючи, що це не допоможе, але мусив робити хоч щось. Він не хотів ревіти, навіть коли відчув гарячий струмінь крові на скроні. «Що відбувається, Северусе?» – почувся голос дівчини з кінця коридору. «Фініте інкантатем!»
поспіхом прошепотів Снейп. Каміння одразу зупинилося, мотузки зникли, і ноги Реймуса відірвалися від підлоги. Він похитнувся і ледь не впав назад, вчасно спершися на стіну. Він підвів очі і побачив Лілі, свою рятівницю, яка поспішала до них. Вона зупинилася, побачивши Ремуса, який намагався швидко витерти кров. Вона подивилася на Снейпа і нахмурилася. «Що ти робиш, Севе?» «Нічого», – він дивився на підлогу, потираючи плитку носком черевика. «Просто спілкуємося з Люпином. Чи не так, Мульсибере?» Мульсибер непереконливо знизав плечима. Лілі глянула на Ремуса, який сором'язливо відвів погляд. Бути спійманим Северусом уже було погано. А ще гіршою була її жалість. Він вихопив у Северуса свою паличку і почав іти так швидко, як міг. «Зачекай, Ремусе!» Лілі побігла за ним. Він не зупинився, але вона була достатньо швидка і легко його наздогнала. В одній руці вона тримала його книгу про бойову магію, іншою схопила його за плече. «Будь ласка!» – видихнула вона. Він зупинився, важко зітхнувши. Він хотів повернути свою книгу. «Що?» – він нахмурився. «Що вони з тобою робили? Сев мені не скаже, а я знаю, це щось погане». «Усе добре», – знизав плечима Ремус, забираючи книгу. «У тебе йде кров. Оближ, Еванс!» Ремус відштовхнув її, намагаючись знову піти. Вона поспішила за ним. «Я говорила йому залишити тебе в спокої. Я не знаю, чому він це робить. Ти ж навіть більше не ходиш разом із Поттером і Блеком. Я говорила йому, а це ще тут до чого? Він же хоче розізлити саме їх. Якщо він дізнається, що тобі вони теж набридли...» «Зачекай». Ремус зупинився так різко, що Лілі ледь не влетіла в нього. «Ти хочеш сказати, що тебе б не хвилювало, якби Мульсибер і Снейп проклинали Сіріуса і Джеймса замість мене?» «Ну?» – Лілі почервоніла. «Це принаймні був би чесний бій. До того ж вони самі напрошуються на це своєю поведінкою». Ремусові стало ще більш незручно. Вона думала, що Джеймс і Сіріус атакували Северуса обидва рази. Вона навіть не припускала, що це був він. Це підтвердило один із його найбільших страхів. Лілі думала, що Ремус спілкувався з Джеймсом і Сіріусом лише тому, що він дивний, і що вони йому дозволяли. Невже всі в замку вважали його таким жалюгідним, як Пітер? «Ти помиляєшся?» – Ремус нахмурився. «А тепер залиш мене в спокої, добре?»